Вчені 19 століття вважали, що вимірювання черепу і структури обличчя людини – це хороший спосіб виміряти її інтелект. Коли ця теорія тільки з'явилась, хірург Поль Брока припустив зворотній зв'язок. Чим менше відношення довжини передпліччя до довжини плеча, тим вищий рівень інтелекту. Ми, звичайно, до таких вимірювань інтелекту лінійкою вдаватися не будемо. Ми мірятимемо інтелект наших команд правильними відповідями. І у п'ятій грі сьомого сезону «Віват інтелекту» грають такі команди. Менський район «Штурм». Бобровицький район «Семпер Тіро». Ічнянський район «Тоніка». І Коробський район представляють «Ерудити». Я нагадую командам наші правила. Над кожним питанням думаємо не більше хвилини. Вона починається зі світлового та звукового сигналу. Натиснули свою кнопку відповіді. Раніше початку відліку ігрового часу отримуєте фальстарт 20 секунд. І право відповіді переходить до ваших суперників. Так само 20 секунд отримують суперники, якщо ви помилились. У всіх команд рівні шанси потрапити до фіналу, тому що всі команди за круговим принципом зіграють одна з одною. В кожному раунді 5 запитань, за кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Ну і слідкуватимуть за правильністю ваших відповідей наші члени журі. І це Станіслав Пономаревський, доктор педагогічних наук, завідуючий кафедрою педагогіки обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Світлана Молочко, старший викладач кафедри філологічних дисциплін обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, автор навчальних посібників з української мови та літератури. І Валерій Семенець, заступник начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради, голова клубу «Інтелектуальна молодь» міста Чернігова. І секундант Василь Сурков, координатор секції Ліги українських клубів у Чернігівській області. Саме він стежитиме за ігровим часом. Тож перший раунд п'ятої гри сьомого сезону «Віват інтелекту». В ньому грають ерудити Коробський район. Гучніше вболівайте. У п'ятьох ми. Як один. Ми розумні ерудити. Коробщина – це наш дім. Тут в районі нам не сумно. Хочемо про все ми знати. Кожен з нас такий розумний. Нема часу нудьгувати. І «Штурм» Менський. Вас вітає команда «Штурм». Палкий привіт командам і журі, великому натхненню і нашій гарній грі. Є в «Штурмі» щось магічне і такий неповторний ефект підкорює всі гіпнотичний, проникливий наш інтелект. Команда наша до змагань готова. Багацько вивчили нового. Бадьорі, сильні, нам втома невідома. Ми на віваті, наче в себе дома. Сьогодні ми побачимо, хто швидший і спритніший. А також дізнаємось, хто найрозумніший. Суперникам бажаємо удачі і терпіння. А нам перемоги, наснаги, розуміння. «Штурм» – народ гарячий. І у нас весела удача. Осягаємо знання і вміння. Ми нове, розумне покоління. І увага, ваше перше питання. Найчастіше це слово вживається з епітетом «золота». Конфуцій говорив, що не дійти до неї – те ж саме, що її перейти. Назвіть її час. «Штурм». Ми вважаємо, що це золота середина. Один бал! Золота середина.
Ерудити, прокидайтесь. Продовжіть японське хоку одним словом. Листок яскравий ліг на землю і знов на гілку полетів. Мабуть, то був час. Це не знаю. Приємно, може, приємно допомогти. Я брат. Минулий рік. Штурм, ваша версія? Минулий рік. Ні, 20 секунд, ерудити. Ерудити. Наша відповідь – вітер. Листок яскравий ліг на землю і знов на гілку полетів, мабуть, то був метелик. Якщо ви любите читати хоку, то ви знаєте, що там є специфічний спосіб побудови. Мабуть, не читаєте, так? У вас є час ще підтягти цю прогалину. А на відео зараз був найбільший в світі метелик, і живе він у Гімалаях, його розмах крил сягає 25-30 сантиметрів. Назву Атакус Атлас він отримав за своє красиве забарвлення. Космічний центр Кеннеді, з якого запускаються шатли, розміщений в окрузі Бревард. Телефонний код округу складається із трьох цифр, які введено спеціально як асоціацію із роботою космічного центру. Назвіть послідовно ці цифри. Час! Ерудити, ваша версія? Наша відповідь – 3, 2, 1. Один бал! Телефонний код округу Бревард – це асоціація із зворотним відліком під час запуску ракет. Гадкулін Тимофій, бронзовий призер чемпіонату України з картингу. Я хочу задати учасникам гри «Віват інтелект» таке питання. Законодавством Каліфорнії з метою захисту навколишнього середовища для продавців автотранспорту встановлено правило. На кожні 50 проданих автівок повинен бути проданий як мінімум один винт. Що ж у такий спосіб просувають американські екологи? Час! Штурм. Ми вважаємо, що це електроавтомобіль. Один бал! Електроавтомобілі! Просувають таким чином екологи. І останнє питання цього раунду. Він мріяв стати водієм сміттєвозу, бо вважав, що це романтично. Але став музикантом, який відомий нам не тільки під своїм власним прізвищем, а й за назвою свого гурту. Він умів говорити відверто і дотепно, але попри гостру соціальну критику, у текстах своїх пісень залишиться найбільшим добряком української естради. Назвіть його справжнє прізвище. Час! Фальстарт, штурм, 20 секунд, ерудити, ай-яй-яй! Ерудити. Ми вважаємо, що це Андрій Кузьменко. І один бал отримує команда «Ерудити». Вітаємо наших юних інтелектуалів у п'ятій грі сьомого сезону «Віват інтелект». У першому інтелектуальному раунді команда «Штурм Менського району» гарно штурмувала правильні відповіді, а свою ерудицію прекрасно продемонструвала команда «Ерудити» із Коробського району. Тому і рахунок логічний – 2-2. Другий раунд і інтелектуальну битву продовжують такі команди Семпертіро, Бобровицький район.
наша команда – Семпертіро. Семпертіро не знає упину. Ми славим себе і свою батьківщину. Відчайдушні й драйвові, на знання напоготові. Бобровиця завжди пишається нами, своїми такими дочками і синами. Ми до мети прямуємо сміливо і знання здобуваємо уміло. Дружба нас разом єднає, перемогти допомагає. І Тоніка Ічнянський. Себе представляє команда Тоніка Ічнянської школи номер 4. Ми вітаємо всіх вас. Довгожданий час для нас. Це раз. На плечах мудра голова. Нехай вона творить дива. Це два. Дякуємо вам, автори, за неповторні миті гри. Це три. Для учасників – довіри, для ведучої – сатири. Це чотири. Журі швиденько рахувати, а секундантам ще секунду почекати. Це п'ять. Тож найпалкіші всім вітання, а ми розпочинаємо змагання. І ваше перше питання. Кіт поетеси Діани Гольде носить кличку FM. Назвіть предмет, на якому любить відпочивати кошеня. Час! Семпертіро! Наша відповідь – радіо. Один бал, звичайно, це радіо. Цей повзучий чагарник чіпляється своїм повітряним корінням за стіни чи стовбури дерев. На деревах і скелях він може забиратись на висоту до 25-30 метрів. За легендою, він врятував сина Зевса від пожежі, вкривши його своїм щільним листям. А ще ця рослина славиться своїми лікарськими властивостями. Назвіть її. Час! Фальстар Семпертіро і 20 секунд має Тоніка. Тоніка. Наша відповідь – лишайник. Семпертіро, яка була версія? У нас були взагалі дві версії – ліани і хвощ. Ну, ліани. Ліани, хвощ, лишайник, плющ. Плющ. Воно було близько. Близько, але не там. Ну, тому, можливо, не так образливо, так, що не встигли. Цей вид крабів відкрили зовсім недавно, лише 10 років тому, на глибині більше 2000 метрів у південній частині Тихого океану. 5 пар кінцівок краба вкриті численними щетинками, схожими на хутро. Дослідник Мішель Сегонзак, щоб зробити своє відкриття сенсацією, у газетному заголовку приєднав до слова «краб» назву іншої легендарної волохатої істоти, якої час? Семпертіро. Наша відповідь – павук. Ні, не павук. 20 секунд. Тоніка. Тоніка. Наша відповідь – ведмідь. Легендарна волохата істота. Легендарна волохата істота. У заголовку йшлося про те, що дослідники відкрили новий вид крабів – крабів Єті. Уже через 2 тижні кількість запитів в інтернеті про краба Єті перевалила за 200 тисяч. Завдяки сенсаційному заголовку. Вітаю вас, друзі! Я Жанна Боднарук, співачка, заслужена артистка України. Хочу привітати всіх учасників гри «Віват Інтелект» і побажати вам невичерпної енергії при здобутті нових знань. Бо знання – це сила, знання – це дорога до перемог і звершень. І хочу задати вам таке питання. Представника якої професії Леонід Утьосов називав піаністом, що грає на живих клавішах. Бажаю успіхів! Час! Фальстар Семпертіро, 20 секунд має Тоніка. Тоніка. Наша відповідь – учитель. Семпертіро, яка була версія? Гармоніст. А? Гармоніст. Гармоніст. Будь ласка, покажіть нам відповідь на це питання. На відео такі живі клавіші академічний камерний хор імені Бортнянського диригує ним його засновник Любомир Боднарук, почесний громадянин Чернігова, заслужений діяч мистецтв України і батько співачки Жани Боднарук. Диригент і один бал, на жаль, залишається у нас. Усім відома картина Леонардо да Вінчі «Джоконда». А якого елементу зовнішності бракує жінці, зображеній на цьому полотні? Час! Семпертіро! Наша відповідь – брови. А версії, чому у Джоконди нема брів,
Багато. За однією да Вінчі їх спеціально не малював, щоб привернути увагу до очей, у яких зашифрований так званий код да Вінчі, літери і цифри, які зараз розгадують мистецтвознавці та історики. Інша – це данина моді тих часів, за якою жінки, аби здаватись хворобливо тендітними, в тому числі збривали брови. І ще одна версія – брови були, але їх знищили час і непрофесійні реставратори. За відсутність брів у Джоконди команда Семпертіро отримує 1 бал. Ми вітаємо вас, ерудити, у цьому двобої між двома командами Семпертіро-Бобровицького району і Тоніка-Ічнянського району. Ви дали тільки 2 правильні відповіді на 5 запитань. І так вийшло, що обидві ці відповіді запропонувала команда Семпертіро. Тому рахунок 2-0 на вашу користь. Скажи, чому не передбачив, чому йшов сліпим і був завжди гарячим, а тепер набрила все, я стану кращим, буду жити, мочкати, з кого брудно приклад брати, де і як мені літати, я один такий. Імпульс б'є все скло, це значить, я інакший, тіло смажить зло гаряче, я інакший, серце лиш добро, це значить, я інакший, не все одно, це значить, я інакший. Все, що називають святом, я перестану грати в баба Марі ляльок. Не служи тобі, я стану кращим братом, кращим братом. Буду жити і вдихати чисті звуки підплітати, чорну сірість вимітати, я один такий. Імпульс б'є все скло, це значить, я інакший, тіло смажить зло гаряче, я інакший, серце лиш добро, це значить, я інакший, не все одно, це значить, я інакший. Зі мною не так, поруч
ждуть не ті люди. І не знаю, коли повернусь назад. Знаю тільки, що мушу жити так далі. Безкоштовна надія, що зі мною не так. Я ж не зла і людина. Чому світ досі спить, коли то не людина? Співала знайомі пісні, ніжним привидом тобі з'являється кіт у вісні, співає знайомі пісні. Сергій Хорошок, боліваю за коробську команду. Учасником цієї команди є мій син. Він дуже цілеспрямований. Команді бажаю перемоги. Хоча в таких змаганнях головне – це участь, а не перемога. Але ми останніх пости не будемо. Далі проти команди Семпертіро Бобровицького району продовжує грати команда «Ерудити» Коробського. Персонажі повісті Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом», «Богородиця», «Христос», «Чорт», «Баба», «Дяк», «Голова», «Козак» є також головними персонажами пересувного українського лялькового театру. Назвіть його одним словом. Час! Знову фальстарт Семпертіро, а я – ерудити. 20 секунд ви маєте. Так, ерудити. Наша відповідь – вертеп. Один бал, звичайно, це вертеп. Скажіть, французькою непереборна сила. Я не знаю. Це наша жизнь з французькою мовою. Це контрабас.
половина часу пройшла. Давайте. Ерудити є версія? Наша команда вважає, що це слово Вікторія. 20 секунд, семпертіро. Неочікувана версія. Семпертіро закінчується ваші 20 секунд. Одна. А були якісь версії? Не було? Подібні. Ні. Форс-мажор. Ага, всі знали, так? Ну, але, на жаль, не відповіли. Сподіваємось, що цього не трапиться з наступним питанням. Американська акторка Наталі Портман у дитинстві відвідувала балетну школу, а вдома влаштовувала вистави для батьків і друзів. Яка особливість цих вистав дозволяє говорити про незвичний спосіб виховання Наталі? Час! Семпертіро. Наша відповідь, можливо, вони танцювали разом з нею? Ні, 20 секунд, ерудити. Точно вийшли. Вона перетягала просто хлопчика. Ерудити. Ми вважаємо, що коли вона виступала, вона переодягалася в хлопчика. Ні, це дивне було б виховання. Скажіть, будь ласка, кому-небудь із вас батьки дарували або купували що-небудь за хороші оцінки? Ну, да. Наталі Портман за ці вистави з батьків брала гроші. Ага. Вони були платні для батьків та друзів. І один бал залишається знову, на жаль, у нас. У Франції за часів Марії Медичі основними матеріалами для виготовлення цього предмету були кістки і вощена тканина. Про що йдеться? Час! Семпертіро, низький старт. Кажіть. Наша відповідь – зонт. Парасолька. Покажіть нам правильну відповідь. Це правда, буде парасолька вже не Марії Медичі, а сучасна, трохи дивна. Але, мабуть, комфортна. З часів Марії Медичі парасолька, як бачимо, дуже змінилася. Команда Семпертіро встигла заробити один бал. Останнє питання цього раунду. З 2005 року європейські медики почали широко використовувати їх електронні аналоги, бо їх рідинні попередники містили шкідливу речовину. Назвіть їх час! Семпертіро! Наша відповідь – градусник. Термометр. Ну, один бал. Перетисли Семпертіро ерудитів на швидкості. Що ж, шановні друзі, швидкість – це добре, але швидка точність – це ще добріше. Це до однієї з команд, яка декілька разів попадала в ситуацію фальстарту. Але, незважаючи на всі ці фальстарти, вона все одно виграла. Це команда Семпертіро з Бобровицького району, яка з рахунком 2-1 перемогла команда Ерудити. Четвертий раунд, і в ньому грають штурм Менського району та Тоніка Ічнянського. Перше питання цього раунду. Назвіть багатого гульвісу на музичний лад. Час! Штурм, є версія? Мажор. Один бал, мажор.
Ця жінка-легенда народилась у Франції. Її називали королевою, проте її цікавила не політика. Вона була законодавцем, і запропоновані нею модні закони беззаперечно виконувались всіма жінками. Назвіть цю жінку час. Шторм! Ми вважаємо, що це Катерина Медичі. Медичі. Ой, 20 секунд, Тоніка. Наша відповідь – Маргарет Тетчер. Ой-ой-ой! Щось ви сильно, мабуть, спати хочете. Штурм. Її називали королевою, проте її цікавила не політика, її модні закони. Коко Шанель. І один бал залишається у нас. Одного разу була зроблена спроба визначити рушійні фактори, які вплинули на вибір професії знаменитими людьми. З'ясувалося, що на другому місці – вплив знайомих. На третьому – подорожі. На четвертому – краса природи. А який фактор опинився на першому місці? Час! Штурм! Це була їх власна мрія. Цікава версія, але неправильна. 20 секунд, Тоніка. Красива версія. Тоніка? Наша відповідь – зарплатня. Клас! Ну, залізна логіка, в принципі, є у вашій відповіді. Але взагалі то дослідження встановило, що на першому місці що було? Вчитель? Ні, книги були. На першому місці. Наприклад, Габріель Гарсія Маркес вирішив стати письменником після того, як прочитав «Перевтілення» Франца Кафки. Причому буквально всю ніч читав, а на ранок сів писати свою першу книгу. Джоан Роулінг надихнули романи Джейн Остін, Курта Кобейна неймовірно вразив парфюмер Патріка Зюскінда. А у Марка Цукерберга ідея створити Фейсбук виникла після прочитання «Енеїди» Вергілія. Він захотів створити місто без меж. Один бал за книги залишається у нас. У Південній Америці мости з цього матеріалу можуть бути настільки міцними, що по них легко рухаються мавпи, а в Новій Гвінеї ним ловлять рибу. Цей напрочуд міцний природний матеріал – продукт секреції залоз, який застигає у вигляді білих ниток. Назвіть цей матеріал час. Штурм. Ми вважаємо, що це ліани. Ой-ой-ой, 20 секунд. Тоніка. Наша Тоніка. Відповідь – павутина. Покажіть нам правильну відповідь. Продукт секреції залоз. Це може виглядати отак от жахливо. Я б там вмерла, мабуть, якби опинилась. Один бал отримає команда Тоніка за павутину. І останнє питання цього раунду. На іспанському острові Лансароте є ресторан, апетитні стейки, в якому підсмажують прямо над джерлом діючого вулкану при пекельній температурі понад 400 градусів. А хто згадується в назві ресторану? Час! Тоніка? Наша відповідь – Ланселоте. 20 секунд, штурм. Так, жерло вулкан, щось рознесе. Може, це не сподівається. А ти черті тупляха не знаю. А може... А, точно. Може, так, марно, як не марно. Ні, черті. Це в Іспанії, черті. А, диявол. Кажіть! Ми вважаємо, що це дияволи. Покажіть нам цей ресторан. Не пам'ятаю. Який називається «Ель Діабло». Один бал, штурм. Отак все виглядає. Температура кипіння 400-500 градусів. Рідина закипає миттєво. І один бал отримає команда «Штурм», а журі зараз коментує результати раунду. Нагадаю, що двобій цього раунду здійснювався між командами «Штурм» із Менського району і командою «Тоніка» з Ічнянського району. Рахунок 2-1 на користь менчан.
Лощинська Леся, тренер команди «Тоніка» Ічнянського району. Сьогодні гостинна сіверська столиця зустрічає нас вшосте. Гра «Віват Інтелект» – це чудова можливість молодому поколінню продемонструвати не тільки свої розумові здібності та задатки, але й особисті якості. Такі, як жити в колективі, жити командою, розкритися в повній мірі. Отже, своїй команді «Тоніка» я бажаю зачерпнути найвищих результатів і показати вищий клас. Далі битву інтелектів продовжують команди «Тоніка» Ічнянський район та «Ерудити» Коробський. Ці прянощі – це не насіння, не листя і не коріння, а саме молота кора дерева, що росте в Шрі-Ланці та Південній Індії, назвіть цю спецію. Час! Тоніка? Наша відповідь – кориця. Один бал. Стаття в газеті про примусову реєстрацію мопедів та скутерів мала назву «Залізні. Коні чекають реєстрації». В одному зі слів було змінено літеру, щоб підкреслити розміри цих пересувних засобів. Скажіть, яку нову назву отримала стаття? Час! Ердити? Наша відповідь – поні. Залізні поні чекають реєстрації. Один бал! А чого так несміливо? Поні! Гафіз знав його у 8 років. Його добре знав Омар Хайям. Колишній король Саудівської Аравії Фатх видав указ, згідно з яким кожен ув'язнений, що знатиме його на пам'ять, може скоротити строк ув'язнення вдвічі. Так що ж треба було знати? Час! Тоніка. Наша відповідь – Коран. Один бал. Коран. Серйозний бій такий пішов. Без них раніше не міг обійтись жоден будинок, а сьогодні важко уявити сімейні свята. Вони бувають маленькими і великими, білими і кольоровими, і навіть плаваючими. З ними тепло і затишно, вони можуть використовуватись в кількості від однієї до безкінечності, назвіть їх час. Ерудити. Це свічки. Один бал. Свічки. І останнє питання. У дикій природі собаки облаштовують собі ліжко з трави за допомогою кругових рухів. Яка собача звичка виникла з цього своєрідного ритуалу? Час! Тоніка! Гонятися за хвостами. Один бал отримає команда «Тоніка». Отже, шановні друзі, п'ятий бій став дещо унікальним, тому що саме в ньому команди взяли всі 5 питань. Але все-таки одна команда взяла на одне запитання більше, тому і виграла з рахунком 3-2. Це команда «Тоніка» Ічнянського району. І завершують сьогоднішню гру команди «Штурм» Менського району та «Семпертіро» Бобровицького. Триває інтрига головна цієї гри. І перше питання цього раунду. П'єр Рішар казав: «Я дуже ціную в людях це, адже дуже часто це єдина зброя проти всіх несправедливостей життя. Що це? Час!» Семпертіра. Наша відповідь – розум. Ні, 20 секунд – штурм. Правда. Розум – це добре, але є ще дещо – штурм. Ми вважаємо, що це правдивість. П'єр Рішар мав на увазі почуття гумору, яке дозволяє справитись з усіма несправедливостями життя. Або не з усіма. Наступне питання. Існує безліч хімічних елементів, які отримали назви від назв держав. Польща – Полоній, Німеччина – Германії, США – Америці. І навпаки, дві держави отримали назви від хімічних елементів. Одна з них – Кіпр, на честь міді. Назвіть другу. Час! Семпертіро! Наша відповідь – Аргентум. Аргентина.
Іспанські та португальські завойовники ще в 16 столітті назвали цю землю землею срібла Терра Аргентіна через великі поклади срібла у горах, які належали інкам. А походження назви Кіпр, на думку частини дослідників, ще давніше. На острові почали видобуток міді ще в 2500 році до нашої ери, раніше, ніж в усьому світі, латинська назва міді Купрум, а грецька якраз Кіпрос. Правильна відповідь була Аргентина, і команда Семпер Тіро отримує один бал. У Японії на ділянках швидкісних доріг, які проходять через житлові квартали, встановлені спеціальні паркани зі знаками, на яких зображене немовля, що спить під нічним небом. Яке призначення у цих парканів? Час! Семпертіро! Щоб не розбудити. Ну, щоб тихіше їздили. 20 секунд. Штурм. Зменшували ход, зменшували швидкість. Я понабрав. Детські дома. Значно швидкість. Давай зменшуємо. Щоб зменшувати швидкість. Штурм, ваша версія? Ми вважаємо, це зроблено було для того, щоб водії зменшували швидкість. Покажіть нам правильну відповідь. Бачите форму цих парканів? Звук від них відбивається. Звукоізоляція. Один бал залишається у нас. Увага! Чорний ящик. Британські стоматологи стверджують, що вживання цього напою шкідливе, особливо для дітей. А використання того, що знаходиться в чорному ящику, зменшує такий показник майже втричі. Що в чорному ящику? Час! Семпертіро! Наша відповідь – трубочка. Для того, щоб... Так, да, трубочка. Покажіть. Студії покажіть. Соломенка. І останнє питання цього раунду цієї гри. Пончик на ім'я Джоні – це герой англійської казки, який тікав від робітників та землекопів. А назвіть непосидючого героя української казки з такою ж нелегкою долею. Час. Штурм встигає першим. Вважаємо, що це Колобок. Один бал – це Колобок. Інтрига п'ятої гри зберігалася до кінця. Шостий інтелектуальний раунд дав такі результати. Команда Семпер Тіро Бобровицького району перемогла команду Штурм Менського з рахунком 2-1. І нарешті загальний результат п'ятої гри. Команда Тоніка Ічнянського району отримала 4 бали. Команди «Ерудити» Коробського району і «Штурм» Менського району отримали по 5 балів. І із 6 балами команда «Семпер Тіро» Бобровицького району крокує до фіналу. Сьогодні перемогла команда Семпер Тіро Бобровицького району. Вона проходить до фіналу. Нагадуємо, у нас ще залишається інтрига, адже до фіналу також проходить одна із команд, які протягом відбіркових
Ігор посіли другі місця, саме та, у якої буде найбільша кількість балів. І також нагадую, що від цього моменту протягом доби до 22 години неділі ви можете проголосувати на нашому сайті за ту команду, яка вам найбільше сподобалась. А наступного разу у цій студії гратимуть такі команди: Корюківський район «Мудра Сова», Сосницький район «Довженківці», Сновський район «Шторм» і Борзнянський «Тайфун». Їм побажаємо удачі і розуму, а всім нашим глядачам хай щастить. Шкода, що наша команда не перемогла, але не буває перемоги без поразки. Атмосфера взагалі було все дуже гарно, і мені ще дуже б хотілося хоча б один разочок прийняти участь у цій грі. Звичайно, я дуже рада перемозі, але, знаєте, правду кажучи, Бог любить ріць. Не було б, напевно, тих поразок, не було б цієї перемоги. Також не було б перемоги, звичайно, без нашого керівника Лариси Іванівни. Вона з нами так довго займалася, працювала, витрачала дуже багато сил для цього. Дякуємо, Лариса Іванівна. Спасибо.